Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Не знаю, чи погодитесь ви зі мною, коли я скажу, нічого просто так не буває. Ну, правда ж? Хочу розвинути цю думку. Ось дивіться, лікар, чергування важке нічне. Ледве приходив після важкої напруженої праці, десь прихилився і вже засинає. І проходить мить, і ненароком, наче його хтось штовхнув, він прокидається. І що виявляється? А виявляється, що одному з його пацієнтів стало гірше. І він за покликом серця і обов'язку іде йому на допомогу. А візьміть інший приклад. Мати. Вона за секунду відчує, коли дитиночка має заплакати, коли її треба чи погодувати, чи переполонати. Так само вона прокинутись може, коли дитині загрожує небезпека якась. Ну і таких випадків можна назвати багато. Що ж це за така сила? Більшість утверджує думку, що це наш ангел-охоронець. Таке, мабуть, правда. І не треба сумніватись. І з цього приводу мені згадалася одна історія. Її розповіла знайома жіночка, ми разом поверталися з кладовища. Сумна, звичайно, обставина нас призвела до зустрічі. Я розповідала про те, як дві дівчинки, одна 9 клас, друга 7 клас, бо я запитала, отак просто, не знаючи діточок, могилки яких були розміщені, 11 могилок прибрали. Я їх запитала, а це що, ваші родичі? Одна старша відповіла, ні, не родичі, ми їх не знаємо. Але я отако собі подумала, хто його знає, може, колись я буду самотня, то й мою могилочку хтось прибере. Подумала, благородна справа, благородний, з великим серцем дівчатка ростуть. Ну і розговорилася про це з знайомою, а вона мені каже, ось про що. Одного разу, розповідає, мій сусід, який за 2 дні мав поїхати зі знайомим в інше село, там чекали їх автомобілем, автомашиною, вирішив своєю дружиною так само поїхати на кладовище і прибрати рідну могилку. Поїхали, прибрали. Вже мали їхати додому, жінка сіла, а він каже, знаєш, Люся, я, мабуть, ще пару, декілька хвилин, ти посидь, а я декілька хвилин залишусь, ну не можу я, наша могилка така гарна, а от поруч, ну такий вигляд, я хоч трошечки там попрацюю. І він попрацював. Приїхали додому, а вночі йому сниться сон. Тож мали, він мав другого дня, як я вже сказала, їхати з сусідом десь там кудись, якийсь населений пункт. І ось цьому чоловікові сниться сон, що нібито біля тієї могили, яку він прибирав, стоїть жінка і каже, прийди до мене завтра, я маю тобі віддячити, ти ж добру справу таку зробив для мене. Прокинувся, до ранку він ще не спав. І вранці каже, ти знаєш, щось мене так мучить, от поїду я знову туди. Та що ти поїдеш, треба збиратися, готуватися до поїздки. Ну, це вже ж той день прийшов, коли треба їхати. І ви знаєте, він таки поїхав на кладовище. Приїжджає, звісно, нікого там не зустрів. Це як було раніше, так як вчора залишили вони. А от повертається він додому. Сусід, звичайно,
поїхав, без нього поїхав. Ну, він домовився з ним, що я, напевно, візьму автобусом приїду, так що нічого страшного, там зустрінемось. І от під вечір чує він від жінки, яка аж зблідла, таку інформацію, що той чоловік, який поїхав від нього, без нього, ой, вибачте, потрапив в автокатастрофу, бачите? І подумав тоді він, от тобі і подарунок, який вартував мого життя. Так що ще раз кажу, нічого просто так не буває. Хочеться, щоб були ви здорові, щоб з вами завжди був ангел-охоронець, і щоб завжди у кожного з нас було якнайкраще, і щоб перемога не заварилась.